Міграція населення, яке не має щеплення від кору, низький рівень вакцинації серед дітей. В умовах війни ці фактори можуть призвести до нової хвилі поширення кору. Лікарі нагадують, для стабільної епідситуації щепленими мають бути 95% населення. Кір – хвороба серйозна і грізна. 5 років тому від неї померли 41 людина, з яких 25 – це діти. З початку нинішнього року в країні зареєстрували 5 випадків кору. Специфічного лікування від цієї інфекції немає. Єдиний спосіб уберегти вакцинація. Для захисту від кору потрібні 2 дози щеплення. Вакцина надається державою безоплатно. Кір – це гостре інфекційне вірусне і дуже контагіозне захворювання. Із 9 із 10 невакцинованих при контакті з хворим можуть захворіти на кір. І хочу нагадати батькам, що якщо в сім'ях є дітки, які не вакциновані проти кору, діти, котрі не мають 2 щеплення, їх потрібно надолужитися, звернутися до сімейного лікаря, прийти в наші центри первинної медико-санітарної допомоги, лікар дитину огляне і призначить щеплення в наших щеплювальних кабінетах. У 2023 році в Дніпропетровській області і місто Кривий Ріг у нас ще не реєструвалась підозра на випадки захворювання на кір і краснуху, і підпаратит. Але ж хочу сказати, що в 2023 році в Україні захворіло на кір 65 людей. Із цих захворівших 65 людей, 11 хворих – це майже 17%, які не щеплені проти кору. За національним календарем дітей від кору вакцинують у рік і в 6 років. Якщо з якихось причин одне щеплення пропустили, потрібно до 17 років зробити повторну вакцинацію. Кір небезпечний своїми ускладненнями. Це пневмонія, отит, енцефаліт, який може призвести до інвалідності чи смерті. Кір спочатку проявляється як звичайне ГРВІ, на 5-ту добу з'являється червоний висип. Внутрішня поверхня слизової оболонки рота, вуха, голова, а потім нижче опускає висипка у нас на руки, тулуб і кінцівки, і так вона поступово згасає. При корі у нас у дитини, крім основних симптомів, котрі я сказала, появляється кон'юнктивіт, це воспалення наших глаз, це гноні, виділення із глаз, це і сухий кашель, потім він переростає в бронхіт і пневмонію. І потім звертаємо увагу на те, щоб дитина не отримала цих ускладнень, своєчасно звертатися до лікаря. Ускладнення кору – одна з поширених причин дитячої смертності у світі. Медики радять перевірити щеплення дітей і в разі необхідності зробити вакцинацію. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день».